Доброго дня, 13.30. Служба новин Суспільного мовника ЮА Поділля продовжує розповідати про події четверга, 24 жовтня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 11 тисяч хмельничан перебувають на квартирному обліку при виконавчому комітеті Хмельницької міської ради. Про це повідомив завідуючий відділу обліку розподілу житлової площі міськради Анатолій Коростіль. Додає, аби стати в чергу на отримання квартири, є необхідні умови. Умова забезпечення житлом менше 6,5 квадратних метрів житлової площі на кожного члена сім'ї, які проживають в даній квартирі. Реєстрація в даному населеному пункті, це в місті Хмельницькому, не менше 2 роки. Якщо є пільги, то 2 роки реєстрації, в принципі, не потрібно. Анатолій Коростіль додає, наразі за рахунок територіальної громади міста житло отримують тільки люди пільгових категорій – інваліди війни, сім'ї загиблих в АТО та ООС, люди з інвалідністю визначених груп та працівники комунальних підприємств. Останні 6 квартир дали 28 вересня учаснику бойових дій та працівникам комунальних підприємств, які попередньо були на квартирному обліку. Перші перебувають на квартирному обліку 77-го року. На пільговому списку першочергове отримання житла перебувають більше 4 тисяч громадян. Перші на отримання – з 83-го року. І в списку громадян, які мають право на позачергове забезпечення житлом, перебувають майже 900 чоловік. Перші на квартирному обліку – з 85-го року. На сьогоднішній день за рахунок держави не будується житло взагалі. У міському бюджеті також відсутні кошти для забезпечення громадян житлом на загальних підставах. 5 будинків під'єднали до централізованого опалення в Шепетівці. Про це повідомив шепетівський міський голова Михайло Полодюк. Нагадаю, на період до 25 вересня теплопостачальна компанія «Шепетівка Енергоінвест», яка надавала послуги містянам, від'єднала 55 будинків від централізованого опалення. Михайло Полодюк каже, шепетівчан, які не мають можливості встановити індивідуальне опалення, підключать до централізованого. Додає, близько 100 тисяч гривень потрібно з міського бюджету, аби під'єднати решту будинків та покращити технічний стан їх опалювальної системи. Далі розповів про тимчасово прийнятий тариф. Прийняли тимчасовий тариф і дали вказівку новій вже адміністрації Шепетівського підприємства теплових мереж, що вони терміново провели роботу по підготовці нових тарифів. А ми поки що прийняли тимчасово той тариф, який був при Енергоінвесті. 2064, 2600, там 604, здається. Це в залежності від категорії споживачів. І більше 50 гривень за метр квадратний. Коли розпочнеться опалювальний сезон в Шепетівці, невідомо. Шепетівський міський голова Михайло Полодюк каже, переговори з НАК «Нафтогазом» тривають. В нас продовжуються переговори з НАК «Нафтогазом». Практично в нас є ліцензія і є договір, підприємство має вже на транспортування газу. На сьогодні листи всі на НАК «Нафтогаз» відправлені. Ми чекаємо, має бути на днях засідання їхнього правління. Тільки їхнє правління НАК «Нафтогазу» приймає рішення по Шепетівці, а ми вже виконали всі технічні вимоги. Нам тоді призначать день, на який ми маємо поїхати підписати договори на поставки газу. Ну і з того часу будемо вже рахувати, що ми маємо повне право розпочати опалювальний сезон. Дві вистави Литовського театру безкоштовно продемонструють у Хмельницькому. Про це повідомив режисер облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Дмитро Гусаков. За його словами, 27 жовтня відбудуться дві театральні вистави литовських акторів о 12-й годині для дітей та о 18-й для дослих. 27 жовтня до нас приїздить в міський будинок культури великий литовський такий народний театр, який складається там з двох частин. Це один театр «Чіс», який покаже в 12-й годині виставу за казками Шарля Перо для юних глядачів. А о 18-й годині це буде вже доросла вистава «Монологи невтішених кобіт». 5 команд обласних управлінь Нацполіції, ОСБУ, військової частини 3053, ДСНС – та прикордонної академії завершили змагатися на особисто командному чемпіонаті обласної організації
фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» з боротьби самбо за програмою обласного комплексного заходу «Динаміада-2019», повідомляє заступник голови обласної організації ФСТ «Динамо» Геннадій Домбровський. Перше командне місце посіли працівники Головного управління Національної поліції в області. На другому місці – курсанти і офіцери Національної академії прикордонної служби. На третьому – команда військової частини 3053 Національної гвардії України. Змагалися учасники в 7 вагових категоріях. В кожній, каже Геннадій Домбровський, визначалися призери. З його слів, динаміада триває. Попереду змагання зі стрільби і футзалу, після чого підбиватимуть підсумки комплексної спартакіади працівників силових структур та рятувальників. Учні школи бойового ПК імені Богдана Хмельницького готуються до чемпіонату області, який відбудеться за місяць. Потім збиратимуться на чемпіонат України. Про це розповів заступник голови Хмельницької федерації бойового ПК тренер Олег Геделевич. Як тренуються учні, бачила Леся Боровець. Гурток з бойового гопака для дітей створили 3 роки тому на базі середньої загальноосвітньої школи номер 7, каже заступник голови Хмельницької федерації бойового гопака тренер Олег Геделевич. Додає, заняття проводять у 3-вікових групах, починаючи з 5 років. Приходять люди, цікавляться, і старші, і сім'ями так само приходять, займаються. От. Тобто бойовий гопак вже є, скажімо так, частинкою масової культури, можна сказати. Бойовий гопак має 7 рівнів майстерності. Перший – це жовтяк. Далі йде сокіл, далі йде джура, далі йде яструб, козак, характерник і волх. Цього року прийшов на заняття бойового гопака 6-річний Владислав Шаткевич. Каже, на тренуванні подобається виконувати різні вправи. Називається тузи, жиган, мокрик, дуган. А ми тільки ці ще мам пшила, а другі я ще не знаю. Мене сюди привів брат, ще старшу групу привів. Ну просто я дуже... круто бийся. Його старший 11-річний брат Тарас Шаткевич займається бойовим гопаком 3-й рік. До цього ходив на кікбоксинг. Каже, тренер постійно підтримує, допомагає володіти різними рухами. На тренуванні виконував вправу з булавою вагою 5 кілограмів. Взагалі не тяжко. Мені кажеться, що це проста дубінка. Це колишня зброя. Коли дуже багато стояло, то вони з дерева її робили. І... відлякували ворогів. Тут можна ходити в походи, в Карпати, можна їхати в Одесу на море десь на 2 тижні. Можна їхати на 3 дні в Карпати, там ночувати в палатках. Багато учнів бойового ГПК беруть участь у змаганнях місцевого, обласного та всеукраїнського рівня. Виборують призові місця, їздять з показовими виступами за кордон, каже тренер Олег Геделевич. За кордоном показові виступи були. Саме мій учень Микола Васильович Басістий у складі команди їздив за кордон. Це саме в Польщу на фестиваль бойових мистецтв. І їздили в Америку для презентації бойового ГПК. От, вони там були в різних містах, презентували українську бойову культуру, козацьку бойову культуру, саме бойовий гопак. Олег Гадалевич додає, бойовий гопак – це не тільки спорт, але ціла система, де займаються фізичним та духовним розвитком особистості. Прививаємо їм любов до рідної землі, до рідної культури і возимо дітей в походи, мандрівки місцями козацької бойової слави, розказуємо про історію козаччини, для того, щоб вони надихалися цією енергією і якби її вже несли в доросле життя. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин ви побачите в наших випусках о 17, 19 та о 20.30. І наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. А всі наші матеріали ви знайдете на нашій сторінці в Facebook і на нашому офіційному сайті. До побачення!